Юлин десант. На захист Тимошенко до Харкова прибули нардепи від Батьківщини. Народні обранці вирішили розібратися у конфлікті між лідеркою та пенітенціарною службою, через який минулого тижня екс-прем'єр оголосила акцію громадянської непокори. За словами депутатів, вони захищатимуть права відпов'язненої і домагатимуться, аби тюремники задовільнили вимоги Тимошенко. Зокрема, екс-прем'єр вимагає, аби у її палаті прибрали камери відеоспостереження, усунули від нагляду за нею чоловіків-конвоїрів та дозволили користуватися телефоном. Натомість у пенітенціарній службі приїзд депутатів до Харкова назвали політичним тиском. У колонії запевняють, що чітко дотримуються вимог та норм українського законодавства, тож змінювати умови утримання засудженої не збираються. Утім, після зустрічі з керівництвом колонії народні обранці висловили сподівання, що пенітенціарії хоча б частково задовільнять вимоги Тимошенко.